Військові медики періодично організовують здачу крові серед військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Допомогти бойовим побратимам швидше одужати, а інколи й просто вижити, прагнуть учасники Дня донора у Військово-морських силах. Акція «День донора», в рамках якої проводиться забір донорської крові для хворих, важкохворих та учасників антитерористичної операції. Дуже багато військовослужбовців бажають прийняти участь в цій акції, тому що кожен хоче внести свій внесок у цю подію, допомогти хворим та пораненим. Вже всьоме Яна Горанчук разом із друзями здає кров для потреб хворих. Займалась благотворительністю, і как бы, у мене мої всі друзі здають кров на донорство. Как бы. Такое рішення було нашій компанії, мене дружеської, і сослуживців, і друзів. Здавати кров корисно і для самого донора, адже його власна кров безкоштовно тестується на наявність низки небезпечних захворювань. На інфекційні захворювання буде обстежена на визначення групи крові, резусу, по результатам проведення аналізів буде об'явлено результат, буде подано, який ми будемо повідомляти військовослужбовцям. Не проходьте повз подібні оголошення. Можливо, саме ваша кров рятує людське життя. Ірина Монастирська, Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Ч.